прийняти час, любов. Ojciec Paweł, odprawiam mszę świętą w intencji naszej parafii oraz wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości tutaj w kościele, czy łączących się z nami za pośrednictwem internetu. Ja odprawiam mszę świętą w intencji wszystkich naszych dobroczyńców, którzy wspierają nas swoimi modlitwami, ofiarami. W hymnie prawiarzowym na dzisiejszą uroczystość czytamy takie słowa, które niech będą wstępem do dzisiejszej uroczystości. Sławimy dzisiaj z radością zasługi świętej Teresy i razem z nią wychwalamy Jezusa, Boże Dzieciątko. Pociągnij wszystkich za sobą drogą dziecięcej ufności i pomóż nam, o Tereso, miłości się ofiarować. Niech porwie nas moc miłości, której nic zniszczyć nie zdoła, byśmy dotarli do portu wiecznego światła i szczęścia. O Panie, który maluczkim objawiasz bezmiar dobroci, niech Tobie z Ojcem i Duchem podzięka będzie i chwała. Amen. Że bardzo zgrzeszyłam myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Bardzo we wszyscy, którzy się nad nią smucili, abyście stać mogli aż do nasycenia z piersi jej płocie. Алілуя. Хто найбільший у Царстві Небесному? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне». Сама свята Тереза хоче показати нам, що постійно діє, постійно жива, постійно чекає на наші молитви, на наші прохання і завжди готова допомагати, завжди готова обдарувати. Вона неспокійна, шукала свого місця в церкві і знайшла. Каже, що моїм покликанням, моїм місцем в церкві, моїм завданням є бути в серці церкви, любити, кохати. І та любов, яка ніколи не закінчується, постійно проливається на тих, які відкривають своє серце на святу Терезу. Почуємо зараз слова святої Терези, яка не могла якби заспокоїти себе. Мало було їй, що є кармеліткою, що є нареченою Ісуса, що є матір'ю душ. Без сумніву, ці три привілеї – це справді моє покликання – кармелітка, наречена і мати душ. Однак я відчуваю в собі інше покликання. Відчуваю в собі покликання воїна, священника, апостола, вчителя, мученика. Нарешті відчуваю потребу прагнення виконувати для Тебе, Ісуса, всі найхероїчніші справи. Відчуваю у своїй душі відвагу хрестоносця, панського злава. Я хотіла б загинути на полі бою, захищаючи церкву. І потім ще далі. Ах, попри свою малість, я хотіла б освітлювати душі, як пророки, вчителі. Я маю покликання бути апостолом. Я хотіла б проходити землею, проголошувати Твоє ім'я і поставити на невірній землі Твій славний хрест. Але у мій улюблений однієї місії мені було б мало. Я хотіла б одночасно проголошувати Євангеліє у п'ятьох частинах світу і на
найвіддаленіших островах. Я хотіла б бути місіонером не лише кілька років. Хотіла б ним бути аж від сотворення світу і бути ним аж до кінця віків. Але більш за все я б хотіла б, о мій улюблений Спасителю, хотіла б пролити свою кров для тебе до останньої краплі. І цікаве, що ці мрії, прагнення Терези, здавалось би, неможливі, здійснюються до сих пір. Це все, що вона прагнула, відчувала, що це Боже прагнення не є неможливі. Каже, Бог не давав би мені таких прагнень, таких мрій, які би були неможливі зреалізувати. Дотого бачимо, що як не все зробила у своєму житті, короткому житті, то це все здійснюється після смерті, коли Бог дає можливість Терезі, щоб вона насправді це все виконувала за його згоду. І хочу сьогодні розповісти про різні сучасні справи, в яких проявляється та присутність Терези, відвага, любов, бо та любов серця церкви постійно працює, постійно жива, постійно б'є. Коли в 1923 році Піус XI оголосив святу Терезу блаженною, якби почався, він сам назве ураган слави. Два роки пізніше вже була святою. Чотири роки далі була патронкою, покровителькою місії, хоча ніколи не виїхала, не працювала на місіях, але в серці і в молитві постійно прагнула бути місіонеркою, молилася за місіонерів, за тих, яких Бог посилає там, де ще Ісуса ніхто не пізнав. Теж те прагнення і ця молитва, і це все, що вона в клаузурі монастирі в Лізіє через листування, через молитву чинила, це вчинило в очах церкви покровителькою місії. Кимось, хто дуже, дуже багато працював на потреби місії. В 1944 році стала патронкою Франції, в 1997 році вчителем церкви. Дівчина, маючи 24,5 років, стає вчителем церкви. Цей ураган слави якби постійно розвивається. Він не пропадає. Може є моменти, в яких нам здається, що якби щось менш говоримо про Терезу, але вона постійно працює в різних кутках світу. Дотого можемо побачити в різних місцях каплиці, костели, санктуарія, тобто таке місце, де в особливий спосіб свята Тереза якби обирає це місце для своєї діяльності. Ну, таким найбільш видатним санктуарієм є Лізіє, де побудовано велику базиліку, місце, в якому також спочивають мощі батьків Терези, місце, до якого всі приїжджають, шукаючи мощі, щоб мати в своїх храмах, в своїх каплицях, в своїх монастирях, щоб жива частинка, кістка Терези була присутня і в цей спосіб, якби кожен міг досвідчити цієї близькості Терези, такої гарної, такої відкритої, радісної, люблячої близькості. Другий найбільш віддатний санктуарій знаходиться в Штатах, в такому містечку Дар'єн, де співпраця з монастирем сестер в Лізіє постійно дозволяє їм збагачувати цей санктуарій і музей різними речами, які належали до Терези. Часто вони просто сестри позичили на деякий час. Там також прибуває багато людей з південної і з північної
Америки, щоб побути в близькості Терези. І довкола, якби в Україні поки що нема, я надіюсь, і то розмовляв з отцем Петром, що молимось і будемо старатися, щоб в Брюховичах був перший санктуарій Святої Терези на землях України. В Польщі є два. Хваловіце біля Рибніка і Пожондзе біля Варшави. Два місця, в яких Тереза проявляє багатство своїх благодати і ласки, так як обіцяла, через дощ троянд, дощ ласки, благодати. Вона хоче, щоб ми постійно пам'ятали про неї, постійно просили. Вона буде з усіх сил, навіть каже, що через крадіжку буде від Бога ці ласки, які потребуємо, буде забирати, буде кидати, буде посилати нам, щоб нам нічого не бракувало в нашому і щоденному житті, в нашій довірі до Господа. І так насправді є, хто, якби хоча один раз зустрів Терезу, якось так близько, а була така можливість і тут в Україні, бо мощі Терези по цілому світі перегриною, тобто як паломництво таке відбувається, то є це прохання, молитва Терези, щоб бути в усіх кутках світу, на усіх континентах. І фактично так є, що вже багато років ці мощі Святої Терези відвідують різні держави, різні країни, різні церкви. І кожен може мати можливість побути біля Терези, якби наситити з близькістю такої великої святої. Тут в Україні була в 2010 році. Думаю, що у Львові була, то може ви мали таку можливість, як ні. То маєте тут на місці також частинку Святої Терези після Євхаристії. Буде така можливість отримати благословіння, попросити щось в неї. Я маю таку можливість, щоб в 2005 році їздив з мощами Святої Терези в Польщі. І тут хочу розказати чудеса, які бачив через заступництво Терези, і присутність на моїх очах якби здійснювала, може часом невеликі чудеса, але такі, які торкалися серця і якби наблизали моє серце до неї, щоб насправді почув близькість Терези як сестри, когось близького. Вчимося тільки в Кармелі, бо це наша свята, наша дорога сестра. Але потреба таких подій, потреба таких моментів, в яких якби можна порозмовляти з нею, можна відчути, як торкається серце, як перед очима проявляє свою велич. Все за згодою самого Бога. Коли заїжджаємо в таке місце, і після служби, після моменту, в який можна було віддати пошану мощам, бо часами десь перебувала хоча б тільки в годинку, часом дві. І коли було вже закінчення, настоятел молився кінцеві молитви, підійшла до мене така бабушка і каже, щоб я дав неї білет до неба. Я кажу, який білет до неба? А вона каже, то, що отець дав там сестрі закристі, там священнику, і мабуть, то такі мощі Святої Терези, реліквії. Біля до неба. Це було призначено якби для таких осіб. Не було їх так багато, але так просила сильно, так побачила в цьому таку нагоду якби бистренької дороги до неба через заступництво Терези, що не можна було просто не дати. І така віра, біля до неба, пряма дорога до неба з Терезкою. В іншому місці досвідчив якби здійснення слів Терези. Вона часто говорила про ліфт, коли була у Парижі, мала можливість проїхатися ліфтом. І потім до неї доходила така думка, прагнення, що вона така маленька, не зможе по таких великих ступнях
як великий святий, прямувати до неба, що вона хоче ліфтом швидко осягнути небо, цим ліфтом будуть руки Ісуса, вона таки має старатись якби влізти йому на коліна, в руки, а він вже своєю силою занесе, піднесе Терезу до неба. І будучи у сестер служебничих старовійських, якби в серці їхнього згромадження в старої вші, не можна було коридорами, бо так вузькі були і ці сходи, і не було як доїхати там, дійти до каплиці сестер. Вони придумали, що є така якби технічний ліфт, яким різні товари возять і вниз в кухню, і наверх. І просто ми зайшли з тим реліквіарем, мощами в цей ліфт. І поїхала високо там до каплиці, там була також служба. І після всього, коли ми мали з'їхати на перший поверх, щось там повключали, і ми заїхали і в підвал, і так їздили. Тож вона якби поблагословила цілий день. Від даху по підвал, там, по фундаменти. Хотіла поїздити, і так сталося, що через помилку когось так собі подорожувала. В іншому місці, то вже пов'язане з моїм дідусем, приїхав я в рідне місто, Рабка, там також і парафія Святої Терези. До речі, це була перша парафія в Польщі, бо Рабка Здрój то таке місце, де знаходиться курорт лікування туберкульозу. Ну і коли померло на туберкульоз, ну то всі були згодні, що це найкращий покровитель для тих, які там приїжджають лікуватись. Постала каплиця, потім храм і зараз і великий храм. Я там приїхав з мощами і дізнався, що мій дідусь помирає в лікарні. Пішов до нього, вже не було такого контакту, не відповідав. Тільки помолився, вітав Святої Терезі. І щойно ми виїхали з цього містечка, як він помер, так спокійно, так якби насправді почула наші молитви і взяла його до себе, так спокійно, простенько. Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieku. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I sprawa, byśmy wszyscy, doświadczając ich woni, szli za Tobą drogą cnót i za wstawiennictwem Twojej pokornej oblubienicy Teresy, cieszyli się zawsze zdrowiem duszy i ciała,
który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen.